Холодний прийом демонстраціями і протестами президента Туреччини Ердогана зустріла Італія. На вулиці Рима вийшли десятки представників курдської спільноти. Протестували через оливкову гілку. Операцію проти курдських загонів народної самооборони, яку Туреччина розпочала у Сирії 2 тижні тому. З міркувань безпеки територію навколо Ватикану, де Ердоган зустрічався з понтифіком, оточили силовики. Ситуація загострилася, коли мітингарі спробували прорвати поліцейські кордони. Двох демонстрантів заарештували. Турецький президент прибув до Італії в неділю і вперше за майже 60 років зустрівся з главою Римо-католицької церкви. Обговорили передусім статус Єрусалима. Далі він вирушив на перемови з президентом та прем'єром Італії.